демонтаж системи опалення, зовнішній благоустрій території, утеплення стін та даху – основні пріоритети будівництва другого корпусу гімназії номер 1 у листопаді 2018-го. Продовж минулого тижня основна фірма-підрядник додала до процесу дві субпідрядні організації. На сьогодні на об'єкті без вихідних працюють близько 100 вузькопрофільних спеціалістів. Пріоритет опалення – опалення в першу чергу ми теж робимо, щоб ми хочемо, щоб на цій неділі вже запустити автономне своє опалення, щоб можна було люди всередині було тепло, щоб виконувати якісно роботи. Пріоритети сьогодні наружні всі ці роботи. Як ви бачите, ми зовнішній фасад виконуємо роботи, по благоустрою дороги плануємо виконати на цій неділі, плануємо, щоб виконати всі ці дороги, газопроводи робимо. Вже до кінця листопада будівельники планують завершити необхідний комплекс зовнішніх робіт та розпочати працювати всередині. Мова йде про декоративне оздоблення стін, малярні роботи, облаштування сантехнічних вузлів, монтаж внутрішніх комунікацій. Всередині там роботи по грошовому еквіваленті воно менше. Вони там гіпсокартон, оздоблювальні роботи, вони все мити. В основному мене буде займати басейн, оце основний комплекс робот, і опалення, які ми вже будемо, опалення будемо робити до Нового року, а сантехніку будемо вже робити після Нового року, вже коли будуть виконані оздоблювальні роботи, плитка, підлоги і все остальне. Щодо басейну, то тут також є добрі новини. Ведуться перемовини вже з київською організацією, яка виконує роботи по басейну, повністю комплекс робот по басейну. Я думаю, що ми будемо з ними заключати договори вже на цій неділі закінчимо, і через недільку теж вони будуть приступати до роботи. Третій рік поспіль будівництво другого корпусу гімназії триває за рахунок державної субвенції на соціально-економічний розвиток. При умові перехідного залишку, як це було минулоріч, завершити роботи всередині можливо буде вже до кінця березня. Роботи ведуться з 11-го року. Там сума робіт була одна, сьогодні сума робіт зовсім друга. Сьогодні роботи осталися в основному оздоблювальні і наружні роботи. По відсоткам виконано проценту на 65-70. По грошам це менше. Тому тут дуже тяжко розрізняти ці варіації. Я думаю, що до Нового року буде виконано, в принципі, роботи десь порядка 80-85%. Будівництво такого масштабного об'єкту навіть у відносно невеликих Прилуках стало індикатором загальнодержавної проблеми – міграції кадрів. Фірма-підрядник відчуває постійну необхідність у спеціалістах будівельних професій. Ми сьогодні потребуємо людей, але заявка в нас на біржі праці лежить. Люди потрібні на сьогоднішній день, дуже потрібні люди. А вони працюють, мабуть, в Польщі. Хоча нас заробіток, якщо перевести на сьогоднішній день, якщо люди ті, що працюють тут, ну так, да, трохи менший, але заробітна плата добре заробітна плата. Тим більше вона вся офіційно платиться, люди офіційно устроєні. За результатами останнього перерахунку, загальна сума будівництва другого корпусу гімназії становить 85 мільйонів гривень. 32 із них підрядник освоїв впродовж минулих років. Місто вже отримало державну субвенцію у розмірі 17 мільйонів. До кінця року очікується іще один не менш суттєвий фінансовий транш від держави. За умови надходження обіцяних коштів та наявності перехідного залишку, аби здати навчальний заклад під ключ, бракуватиме іще 16 мільйонів.